Мої вітання всім глядачам телеканалу «Буковина». В ефірі прогноз погоди на неділю, 1 жовтня. Отже, на території Буковини 1 жовтня мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів коливатимуться від 1 до 6 тепла. Заморозки на поверхні ґрунту і місцями в повітрі близько 0-4 тепла. Денна температура становитиме 12-18 градусів із позначкою плюс. У Чернівцях 1 жовтня мінлива хмарність, опадів не буде. Вночі та вранці слабкий туман. Температура вночі становитиме 3-5 градусів тепла, заморозки на поверхні ґрунту близько 0-4 тепла, денна температура становитиме плюс 14, плюс 18. За спостереженнями синоптиків, сьогодні максимальна температура повітря була у 1991 році – плюс 28, а мінімальна у 1985 – мінус 1. Час сходу сонця 1 жовтня – 7 година, 15 хвилин, на заходу – 18:55. Тривалість світла нового дня 11 годин 40 хвилин. Це була вся інформація про погоду, надана Чернівецьким гідрометеоцентром. Не перевикайте! Далі рубрика «Цей день». 1 жовтня з іменинами привітайте жінок на ім'я Ірина. А ще 1 жовтня світова спільнота відзначає Міжнародний день людей похилого віку, День ветерана та Міжнародний день музики. Як кажуть, все минає, а музика вічна. Також першу неділю жовтня відзначають своє професійне свято працівники освіти України. Вже за мить на вас чекають поради від астрологів у рубриці «Календар за місяцем». Перше жовтня – 11-й день у календарі за місяцем. Стійкість, зібраність і обачність – ось якості, які вам допоможуть у цей період домогтися свого і досягнути успіху у будь-яких починаннях. Варто зайнятися домашніми справами, радять астрологи. І краще не починати нічого глобального. Щоб набратися сил та енергії, прогуляйтеся. Це і самопочуття поліпшить, і настрій підніме. Ось, власне, і все на цю годину, а ми зустрінемось на телеканалі «Буковина». Нехай вам щастить!